це я вже намалювала після смерті доці. Так, так і в мене було бажання. Я і доця. У дитячій кімнаті цієї домівки нині порожньо. Мати зайвий раз сюди намагається не заходити. Шкільні зошити, нова учнівська форма та іграшки. За півроку після смерті Віталіни в кімнаті все залишилося на своєму місці. Пані Оксана пригадує останнє спілкування із донечкою і тим часом вмикає запис останньої телефонної розмови. Це відбулося за кілька годин до смерті. Ну, я не знаю, папа, що тобі сказав. Це сказав, що не може бути задовго. Ага, хорошо, завтра наберемося. Я тобі подзвоню сама, проснусь. Перед початком навчального року Віталіна відпочивала у Черкаському санаторії. Мати переконує, її дитина була абсолютно здорова. Але за хвилин 10 після телефонної розмови поскаржилася одноліткам на головний біль і високий тиск. Зі слів відпочивальників, ті спочатку довго шукали чергову медсестру, опісля та проконсультувалася телефоном з лікарем і дала дитині якісь ліки. Дівчинці, мовляв, лише погіршало. А вже за 40 хвилин медсестра таки викликала швидку. Та реанімувати Віталіну лікарі так і не змогли. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів, по рекомендації якої надавався карвалол, навіть не допитання. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена, що через деякий час після того, як надали карвалол, дитина почала кричати, втрачати свідомість. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дівчинці ні медсестра, ні лікар не мали права. Окрім того, про погіршення стану Віталіни повідомили вже після її смерті. Батько дівчинки зізнається, попри такі висновки до медперсоналу санаторію, комісія наказала лише вжити дисциплінарних заходів і звести навколо закладу паркан. Вирішити питання встановлення огорожі на території установи. Таке, що вони пишуть, воно ж взагалі... Я навіть не знаю, як можна таке писати батькам, які втратили свою дитину. Після смерті дитини керівництво санаторію давало натяки, мовляв, у дитини погіршилося самопочуття після дискотеки. Та за інформацією журналістів, ні алкоголю, ні опіатів у крові Віталіни експерти не виявили. Із лікарем, який надавав консультації медсестрі телефоном, поспілкуватися в санаторії не вдалося. Тим часом головний лікар розповідати подробиці того дня не поспішав. Усе аргументував таємницею слідства. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, людей. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновки в комісії всіх не бачив. І ще тоді, наприкінці серпня, правоохоронці відкрили провадження за статтею «Умисне вбивство». Минуло майже півроку, та навіть підозру нікому так і не оголосили. Мовляв, досі тривають експертизи. Це першочергова була кваліфікація відкрита. Якщо будуть встановлені якісь додаткові версії або причини, можливо, буде перекваліфікація. Але це вже в ході досудового розслідування. Однак дату завершення експертиз навіть не прогнозують. Добрий день, добрий день. Побачите. Ми зустрічаємось просто неба у мороз. Для Світлани це досі дивина. Адже ще кілька років тому звичайні прогулянки для неї були смертельною небезпекою. Я починаю задихатися. Тобто, і спати теж мені дуже важко, тому що я не можу лягти на спину, я або на полусидя, або взагалі не сплю. На цих архівних кадрах Світлана у вкрай тяжкому стані. У неї відмовляють нирки. Жінка згасає на очах у трьох дітей. Я б їх попросив, щоб вони допомогли їй назбирати кошти на донора. На той час Світлана вже тривалий період стоїть у черзі на трансплантацію, та часу чекати немає. Непевно, щоб дочекалися своєї черги. Та дочекалася завдяки небайдужим. Це було 300 тисяч гривень. Завдяки допомозі людям чекали ми недовго, тому що вона коштовна ця операція. Донор був брат, тому це трошки прискорило. Історія Світлани швидше виняток, ніж закономірність. Жить фістово. Тобто це доступ до нирок. 27-річна Ілона чекає на свою нову нирку останні 8 років. Та ти прив'язаний до апарату, до цієї штучної нирки. Це нікуди не поїхати. Я 8 років, наприклад, до Черкаси, отак от дом. Через день дівчина долає відстань від Канева до Черкас і назад. Та це далеко не всі незручності. Не можна пити. Не можна солі, не можна гострого, солоного.
Дівчину вже мали прийняти в інституті трансплантології імені Шалімова. Та тамтешнім лікарям буквально зв'язали руки. Накрили мораторій на донорську нирку і ждуть, поки пройдуть канікули депутатів. Від 1 січня почав діяти новий закон про трансплантацію в Україні. Заговорили навіть про посмертне донорство, втім, лише за прижиттєвою згоди людини. Міністерську ініціативу, попри тривалі баталії, підтримали навіть церковники, та лише за максимального юридичного врегулювання. Якщо на той чи інший орган послужить здоров'ю і життю іншої людини після нашої смерті, то це тільки добре. Я особисто готовий підписувати такі документи. Закон мав перевести трансплантацію на новий рівень із разових ситуативних домовленостей в чітку державну систему. Утім, досі все це лише на папері, а система працює за старим сценарієм. Видається лист, в якому вказано, що він став на чергу. І тоді він очікує лист очікування. А це можуть бути не місяці, а навіть роки, яких більшість не має. Всі трансплантації, які були зроблені тут, це були родинні трансплантації. Тобто більшість давали мами. Та навіть якщо сьогодні і з'явиться донор, який відповідатиме всім вимогам, а родичі дадуть згоду на використання органів, лікарі не скористаються нагодою. Надто великий ризик потрапити під кримінальну відповідальність та отримати тавро чорного трансплантолога. Це питання неврегулювання юридичне. Коли лікар робив за межами, можливо, він добро робив людям, але за межами яких юридично визначених процесів. А неврегулювання цих процесів чекають сотні недужих областян. А ми, створивши таку високопотужну базу і не маючи розвитку трансплантації, завантажили цю базу і можу сказати, що от зараз база завантажена і ми вже відчуваємо недостатню кількість місць. Та чекати на обіцяні міністерські зміни пацієнтам та медикам доведеться щонайменше рік. Потрібні окремі дозволи на діяльність цих закладів. Це не так просто все це зробити. На території міста не існує закладів, які мають не то що досвід, а які мають право пересаджувати якісь органи. Лише 1 лютого розпочнуться перші навчання трансплант-координаторів, а наповнювати електронну систему трансплантології повинні почати у квітні. Немає клінічного закладу такого базового рівня, де це можна робити. Та чекати на всі ці зміни можуть далеко не всі. За статистикою, щодня 9 людей помирає в Україні, не дочекавшись свого органу. А трансплантації щороку потребують близько 5 тисяч осіб. Поїду на море. Тим часом 27-річна Ілона все ж вірить, що потрапить до статистики тих, хто отримав орган та одужав. І будує мрії, серед яких таке буденне для нас бажання – не рахувати кожен ковток води, а напитися вдосталь, без обмежень. Черкащанин Дмитро Холостяк переповідає, після нашого запрошення на інтерв'ю щодо інтимних правок вирішив ретельно підготуватися на практиці і запросив дівчину на побачення. Як завжди, все йшло чудово до того моменту, поки я попросив згоди і цю згоду записати або на відео, або підписати письмово. Після того дуже успішно мені було викликано таксі, і я поїхав додому. Відтак Дмитру довелося провести вечір одному в роздумах. Каже, у новому законі є свої правки і недоліки. Для тих, з ким сталася подібна ситуація, там насильство, домашнє, зґвалтування або ще щось, що регулює ці закони, для них, я думаю, що це важливо і це має значення, адже там посилене покарання і так далі. Будь-яка згода, там відео згода або якась формальна запис, згода на сексуальні відносини, вона зводить на нуль всю романтику і всю пристрасть. У соцмережах вже обжартували тему щодо так званих розписок на секс. І навіть запропонували свої варіанти шаблонів. Потік гумору спиняють правоохоронці. Пояснюють, раніше карали лише за зґвалтування під примусом і з погрозами або зловживанням безпорадним станом людини. Нині поліція може братися за більший спектр випадків. Нова редакція статті якраз включає цей момент, бо чи то була добровільна згода, те, що сказано у примітці до нової статті,
Тобто так, я нібито добровільно погодився на цей акт, але мене змусили. І от стара редакція статті, вона не включала такі випадки. І поліція просто не могла реагувати і якось документувати це. Доводити сексуальне насильство доведеться так само. Знадобляться свідки, докази та низка експертиз, аби попередити можливий шантаж. Також юристи наголошують, письмова розписка, однак, не буде доказом згоди партнера на інтим. Адже до цього також можна примусити. Доказом є лише її усвідомлення, лише те, що вона відчувала в цей момент. Коли людина має якісь певні хвороби і не може чітко висловити «ні», і чомусь оця мовчазна згода вважається, що це так. Одним із головних нововведень цих правок до Кримінального кодексу є законодавче усвідомлення сексуального насильства в шлюбі. Вона цього не хоче, але вона зобов'язана це робити, бо він її чоловік. А тепер зміни відбуваються в цьому плані. Тут конкретно розмежовується секс «я хочу» чи «я цього не хочу». І якщо «я цього не хочу», то це вже є зґвалтуванням, чого не було раніше. За таке одного з членів сім'ї можуть позбавити волі до 5 років. Більше буде застосовуватися до тих людей, які вже систематично вчиняють домашнє насильство. Вона включає психологічне, економічне та фізичне насильство. Ці статті дуже важливі для виховання такого нового менталітету у нас. Також нові зміни вперше запроваджують кримінальну відповідальність за секс із малолітніми. Якщо дитині менше 14 років, наявність чи відсутність згоди взагалі не має значення. А за зґвалтування тепер можуть карати й жінок. Спеціалісти наголошують, говорити про переваги або недоліки нових правок в кодексі зможуть лише за рік їхньої дії на практиці. Казковий, вигаданий, аби просто радянський замінник Святого Миколая. Черкаські депутати у Діда Мороза не вірять. Гарний казковий персонаж, який існує раз на рік, коли прилітає до кожної дитинки і дарує подаруночки. Бородатий дядька, який раз в рік приходить, дарує подарунки. Абстрактний дідусь, якого придумала радянська влада, для того, щоб замінити Святого Миколая. В цьому році бачив 2 рази пробігав. Це та людина, яка роздає подарки. Всім, хто слухав протягом року, доставляє цей подарунок за адресою, а тоді будь-хто може вручити. Це дідусь старий. Чому той приходить на свята лише раз у рік, у кожного своя версія. Від данини традиції до матріархальних вказівок. Так визначилась Снігуренька. Тобто ви за матріархат? Ну так, чому ні? Більше скажу, я навіть цим кажу, що я підкаблучник. Після Нового року вже голиться. І чекає, поки відросте в нього борода, тому що він же ж у нас дядько вінтажний, олені, всі справи. В нього рік відростає борода, і він приходить під Новий рік. Ну така традиція. Не знаю, нікуди не дінешся. Дарує щось лише дітям через їхню щедрість. Або й усім, бо дід Мороз таки добряк. На адресатів Мороза в обранців теж свої погляди. То під ялинкою отримали подарунки абсолютно всі, і дорослі, і діти. Отримав гарну таку кофточку, в якій можна спати, піжамку. Да, і дуже така модна спортивна маєчка. Діти, вони справжні, а дорослі, вони всі за масками ходять, а люди, які не щирі, вони не заслуговують на подарунки. Що діти якраз, мабуть, повідають казку, вірять в неї, а дорослі вже такі більш прагматичні. Тому і Дід Мороз вибирає тих, хто вірить в казку. Хто був гарним і гречним на протязі року, то приносить. Це я точно знаю. Мені приніс, і моїй дружині приніс. На запитання, чому Дід Мороз не оновлює свій автопарк, фантазують по-дитячому. Коли з'явився Всесвіт, то на той час були тільки звіри. І саме такі швидкі – це були коні. Я думаю, що це дуже порядна людина. І мерседеси йому не потрібні. Вінтажний дядька з бородою на оленях, тому якби він приїхав на авто, це було б якось занадто неправильно, занадто сучасне. Тому машини ще досі не літають, а олені у Діда Мороза літають. Зима пройшла, дідусю треба знову кудись подітися на холодну територію, а на холодній території це північ, там де живуть олені. Він живе там десь далеко на північі, в районі Фінляндії. І там мерседес ніякий не поїде, якийсь спеціалізований, і йому вже скільки років, тому Діду Морозу, що тоді ще, мабуть, мерседеси не випускалися. Почудять.
колеса так їдять, бо він любить літати. Олені можуть іти на криші. На якій клиші? На небі. Чи дарували б щось дідові, однозначно кажуть так. Хтось сучасну техніку, хтось повернув би колись отримане від нього. От я би подарував би йому час, щоб у нього було більше часу для того, щоб проводити, скажімо так, можливо, не раз на рік це свято, а два рази на рік. Коли ти благодійник, то єдине, чого ти хочеш, це побачити щиру радість від того, що ти, що хтось отримує твої подарунки. Так? Відповідно, Діду Морозу краще, що можна подарувати, це радість та, можливо, обійми. Тому що як ще можна виразити радість, як не через обійми? Так, клюшки, якісь шайби були, так. Да. Ну, зараз би, мабуть, би йому повернув би тим самим, це віддав би ті клюшки, шайби. Хай ганяє. Вже не валянки, якісь би там вже сучасні уги, тюнінгувати його там. Сани, наприклад. Це, щоб вони були легші, зробити з іншого матеріалу, щоб він міг завантажити більше туди подарунків. От, і тоді оленям легше. Черкеська малеча ж Дідові Морозові віддала б найдорожче. Конфети. Які? Обсальні. Печеньку. Або конфетку. Сніжинку. Розмалювати її. Деньги. А що вони не купили? Подарунки нам. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Зірки, святкові вбрання та обрядові пісні. Понад 1000 щедрівників збираються на одній із головних площ міста, аби з піснями рушити до центральної. З новим роком вся родина, з новим роком Україна. Це традиція, яка прийшла до нас з віками. Якщо не буде традиції, не буде народу. Тому що в наш час дуже багато людей забули свої традиції. До масового відродження українських традицій долучилися як діти, так і дорослі. Наймолодші кажуть, до фестивалю готувалися ретельно і добирали найошатніші густки та вбрання. Дуже подобаються такі свята, особливо, що багато дітей з такими яскравими костюмами та зірками. І кожен костюм має свій... Ну, таку особливу річ, яка прикрашає кожну людину. І понад 1000 голосів під звуки оркестру зливаються в єдину обрядову та лише головною вулицею міста на кілометр довкруж. Випадкові свідки кажуть, таке святкування їм до душі. Прикольно, дуже подобається, що все-таки наші черкащани підтримують такі народні і традиційні свята. В цьому і крутість вся. До свята долучаються школярі з різних шкіл міста. Нікого селоміст не зганяли, запропонували і фактично всі відгукнулися, запропонувавши своїх дітей. Воно дуже важливо в контексті збереження національних українських традицій, примноження таких традицій. Христос народився! З побажаннями миру та з благословенням від митрополита свято кульмінує єдиною багатоголосою піснею. Насамкінець усіх учасників дійства пригощають святковою котею.